Благодійну акцію «Червона лінія життя» оголосили у Харкові. Людям пропонують стати донорами крові. Потім із плазми зроблять препарати для онкохворих дітей і безкоштовно передадуть до лікарень. Як харків'яни відгукнулися на цей заклик, бачила Світлана Шакера. До Харківського обласного центру заготівлі та переробки плазми крові вже зранку йдуть люди. Сьогодні, якщо ми здадимось, спасемо якогось дитину або якогось дорослого людину, я думаю, і нам буде приємно, і комусь, кого ми спасемо. Спершу медогляд та експрес-аналіз крові. Ми дивимося, це гемоглобін, еритроцити, лейкоцити, тромбоцити і гематокрит. Терапевт дивиться на ці показатели і далі вже робить вивод, годиться чоловік для здачі крові чи не годиться. Сьогоднішні відвідувачі приєдналися до благодійного проєкту «Червона лінія життя». Волонтери безкоштовно здають кров, яку потім відправлять до київського заводу, де з плазми виготовлять препарати і передадуть до лікарень. В умовах недофінансування галузі охорони здоров'я пацієнт отримує безкоштовно лікарські засоби і лікарня безкоштовною також отримує ці лікарські засоби. Але взамін ми просимо нам дати безоперативних донорів, які б ми могли тут взяти плазму і відправити на цей вітчизняний завод. Медики кажуть, хочуть привернути увагу і запросити до донорства, бо деякі препарати не можна штучно синтезувати. Їх виготовляють лише з плазми крові. І ці ліки вкрай потрібні. Тільки з неї виходить альбуміни, імуноглобуліни. Діляться унікальні препарати, які применяються для супроводження лічення онкологічних хворих, гепатопротектори, губки спеціальні, які применяються для хірургічних операцій, які обладають кровоостанавливаючим ефектом. Донори-новачки здають по 650 мл плазми, досвідчені – по 800. Увесь зібраний матеріал спершу заморозять, перевірять на наявність інфекцій і в спеціальних боксах відвезуть на переробку. В обмін на донорську плазму отримують ліки для онкохворих дітей. Для маленьких пацієнтів вони будуть безкоштовними. Така допомога необхідна, бо коштують такі препарати до 8 тисяч гривень. Присоединились к правильному благотворительному проекту. Сдаем плазму крови для онкобольных деток, которая будет использована при изготовлении препаратов для больных раком. Сдадим это в 16-ю городскую больницу, в отделение онкобольных, и тем самым внесем свою маленькую лепту в выздоровление деток. Акция бессрочная, и на сегодняшний день может присоединиться к ней каждый. От количества людей, которые сдают плазму, зависит количество тих препаратів, які отримають безплатні дітки. Деякі донори, кажуть медики, повертаються ще, щоб здати кров і, можливо, цим врятувати чиєсь життя. Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків».